Оцейка добре, то гарне яке, що жити притаму на купну. Оно яке добре, але в на голову, що спадає на бороду, а Арон на бороду, що спадає на кінці одежі його. Воно яке гармонське роса, що спадає на гору Сіону. Бо там наказав Господь, і благословіння, покрік, вісне життя. Амінь.